Нині читається послання апостола Павла к євреям, який описує подвиги святих, відкриті, тайні, котрі закінчили життя в мученнях, котрі осталися в подвигах і сповідничествах. 1150 років назад Кирил і Мефодій перевели із старогреческого язика на славяно-руський язик наше церковне богослуження, і практично без переводу нині читаємо. Братія, святі, усі святі вірою побіждали царствія, судіяли правду, получали обітування, заграждали уста львам, угашали силу огненну, і збігали острія меча, возмогали в немощах, були кріпкі в бранях на воїні, обращали у бігство полки чужих, жони приймали своїх мертвих із воскресення. І ніже избиені були, не прийняли избавлення, щоб лучшее получити у воскресенні. Другі руганням, ранами, іскушення прийняли. Іще єдні в узах і в темницях потерпіли. Другі камінням були побиті, претретні були, іскушені були, убійством меча повмирали, приходили в милотях і в козіх одежах бідних, лишені всякого, скорбящі, понижені. То ті, котрих цілий мір був недостойний, а вони скиталися в горах, у вертепах і в пропастях земних. Но сії всі спасалися і совершали діла свої вірою, но не прийняли повної награди. Но Богу лучшее, презрівши їм дати на страшному суді. І завершається нині апостол красивейшими словами. Тим же і ми, зато імущі такое облако свідків, отложим гордость, отложше обстоятельний гріх, терпением дотечеме, спішим на предлежащий нам подвиг, взираючи на начальника віри і совершителя Ісуса Христа. Коли ми йдемо на подвиг, ми взираємо на подвиг начальника віри нашої, Ісуса Христа. Господь покликає нас в цьому мірі увидіти, що нам Господь готує. Павел каже, що ті, котрі отримали награду, вони її отримали у виді того, що збігали меча, обходили препятствия, котрі пострадали мученически, Бог їм іще більше приготовив у Царстві Божієм. З таким питанням прийшов до Ісуса знаменитий апостол Петро. І він каже: Господи, ми чули Твої слова. Ти казав, хто полюбить жону, дітей, батьків більше, чим мене, не є мене достойний. Чому? Бо якщо хтось любить отця, жону, дітей більше, чим Бога, то самі діти стають богами. І тоді чоловік тратить віру в Бога настоящу і пропадає. І хто не откажеться від земних своїх самих любимих занятій, Царства Божого не наслідує, недостойний Ісуса. І хто не бере свого креста і вслід Ісуса не йде, теж недостойний Ісуса. І от, вислухавши ці слова, апостол Петро каже: Господи, ну от і ми, апостоли, все лишили. Що нам буде за то? Ми сьогодні скажемо з апостолом Петром: Господи, от ми теж оставили все. В цьому мірі, якщо б не були ми православні, були б ми начальниками, міністрами, славними, преславними, но ми вибрали православ'я, і цей світ нам помститься. Не дістанеш ні зарплату, ні пенсію, ні роботу, за границю. Православний – мучся. Господи, що нам за то буде, що нам деколи попускаються такі гоніння? Відповідь Ісуса проста: нікого, ні одного не є такого, хто би лишив отця, матір, жону, дітей ради Царства Божого, щоб не получив у 100 раз більше, чим отказався від чогось на землі.
Проста арифметика. Бог не лишається довжним. Бог, що обіцяв, то виконує. Бог дарує нам ще тут на землі увидіти, якое благо втікнути від цього здичавілого, бездуховного, ложного світа. Якое добро, коли тебе не поклали начальником, якщо тебе не витягнули на високі посади і тим самим одорвати тебе від віри, від церкви. Якое благо, що чоловік переміг всі іспитання соблазни і остався вірний церкві. В неділю всіх святих, імена всіх святих носимо і ми з вами. А значить, як на Троїцю, на П'ятдесятницю ми мали день народження при Матері Церкви, усі діти-іменинники, кожен з нас має ім'я якогось святого. Ми теж кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми, задавая питання Тобі уєдно з апостолом Петром, що нам буде за те, що ми нині вислуховуємо таку нечисть, і на церкву нападають, нарушаючи закони кожний день. Що ми маємо за то получити, щоб таку нечисть слухати від нецерковних, зачастую безбожних людей у телевізорі? Каже Господь: не є ніхто із нас, хто би не получив 100 разів більше, якщо пострадав від цього світа, щось му не дали, бо ходить до канонічної церкви. Ми чувствуємо себе радосними, невзирає на различні склоки, угрози, клевети, обмани. Ми удержалися в єдинстві церкви канонічної. Боже, благослови нас, ми уже діти міра небесного, котрим Господь в'єдно со святими обіцяє дати Царство Божие. Господи, молитвами всіх святих, благослови, щоб кожен з нас не боявся подвига духовного, не боявся постити, не боявся починати молитися. Ніколи не пізно стати на путь духовний. І завжди пам'ятати, що кілька раз нас збили з толку і обманули, а потім знову збили з толку і знову обманули. Та може стоїть уже не піддаватися лжи того міра, а завжди мати своє мнення. І поки я маю своє мнення, я лічність. Божа Мати, огради нас своїм покровом. Прийми своїх дітей, усіх святих, котрі в церкві поминаються, і всіх святих, котрі в храмах православних, ізбрані діти Божі. Благослови їх у всьому світі, дай їм таку силу, щоб ніякі приманки, ніякі софізми, ніякі хитросплетення цього світні не оттягнули б наш народ від канонічної церкви. Щоб ми добре знали, що сила держави в сильній сім'ї, а сила держави в сильному народі, вірних людей, преданих людей, люблячих свій народ, свою державу, трудящихся деколи за примітивну малу пенсію і зарплату, но зато у вічності, в'єдно з святими, зможемо наслідувати і дополучити все недоплаченої на землі Царство Божоє. Амінь.